У столиці визначили найкращих молодих дизайнерів-модельєрів на міжнародному конкурсі «Печерські каштани». Цьогоріч до фіналу дістались 50 колекцій одягу, взуття та аксесуарів. В українському домі розпочав свою роботу 17-й міжнародний конкурс молодих дизайнерів «Печерські каштани». Цей конкурс об'єднує тисячі молодих дизайнерів з різних країн світу, що працюють в напрямах взуття, аксесуарів, одягу, текстильних виробів, фото та відео. «Печерські каштани» дивують, вражають та захоплюють своїми колекціями. Конкурс був заснований у 1955 році і мав назву «Ситцевий бал». Засновником і організатором міжнародного конкурсу молодих дизайнерів «Печерські каштани» є Київський національний університет технологій та дизайну. Наш університет, Київський національний університет технологій та дизайну, в цьому році виступає вперше в якості лідера дизайнерської освіти, який зайняв одне із кращих місць у світі, тобто ми сьогодні попали в топ-100 найкращих університетів, дизайнерських університетів і шкіл індустрії моди світу. Конкурс молодих дизайнерів «Печерські каштани» проходить у три етапи. Перший етап – відбірковий, за ескізами. Другий етап – огляд відібраних колекцій конкурсантів. Третій етап – фінал конкурсу «Печерські каштани». Протягом конкурсу роботи учасників оцінює професійне журі. Журі конкурсу «Одяг» В'ячеслав Дюденко. Топ-стиліст власних салонів краси «Дінь-2». Ірина Дюденко. Топ-модель, режисер, постановник. Журналу «Бурда Україна». Анжеліка Долженко, редактор журналу «Ексклюзив Стайл». Олександр Звєрєв, директор компанії «Софтор». Ігор Скуратов, шеф-дизайнер «Арбор Фешн Груп». Кирил Ривенко, власник маркетинг та піар-агенції «PR Rap». Малина Щетиніна, креативний директор товариства «Текстиль Контакт». Роман Демідов, провідний кравець України з чоловічого костюму, власне бренду Демідов. В фіналі вже будемо смотреть скрупульозно іменно тих, ну, как бы, людей, які, в общем-то, наверное, немножко даже не от мира сего, потому что, ну, нам действительно нужны сегодня нестандартные решения. Об этом говорят на всех уровнях в нашей стране, и в политике, и в культуре, и в моде в том числе. Поэтому, наверное, это сегодня будут как бы объявлены те победители, которые могут действительно составить цвет нации в будущем, будут представлять Украину, я думаю, на международных конкурсах в том числе, и нам будет не стыдно. Warriors, yo, get your freak on. You don't need money 'cause you won't be alone. Yo, get you in the zone. You don't need money 'cause you won't be alone. Got my lookout, girls got fit boys to look at. Tigers run, what the fuck you looking to get? Fuck it, did you go to Phuket? Look it, when you come here you wanna get stuck it. Empty your pocket, phone out your jacket. La Thailand, my land is louder than a rocket. In my jungle, don't stumble on my symbol. Start the day, wake up on the belly, belly flex. If we go together, we can still do it best. Step into my temple and you see me on my throne. Gold on the dome, don't drop the drone. If you don't like it, then I'm gonna change your tone. Warriors, yo, get your freak on. You don't need money 'cause you won't be alone. Yo, I get you in the zone. You don't need money 'cause you won't be alone. Тисячі молодих дизайнерів почали свій дорослий творчий шлях саме з нашого конкурсу. Він був і є для них першою сходинкою в дорослий світ моди, краси та дизайну. Меня награждал Вячеслав Дюденко, и впоследствии они даже сделали фотосессию со своим стилем и с моей коллекцией. Это стало таким началом моего творчества и моей работы в дальнейшем. Завданнями конкурсу є створити умови для реалізації творчого потенціалу молоді в сфері дизайну та моди,
Продемонструвати результати творчої праці молодих дизайнерів широкому загалу фахівців та потенційних споживачів. Сприяти здобуттю вищої освіти майбутніми фахівцями у виробничих галузях. Текстиль і вироби з нього, одяг і хутро, шкіряні вироби і взуття та інші. Популяризувати творчість молодих дизайнерів. Поширити серед студентів і молодих дизайнерів сучасні тенденції світової індустрії моди. Створити умови для зміцнення і розвитку зв'язків між творчою молоддю України, країн Європи та світу. Це дуже потужна платформа, міжнародна, молодіжна платформа дизайн-індустрії. Це можливість студентам всіх країн, які займаються красотою, одягом, взуттям, аксесуарами, можливість продемонструвати свої креативні ідеї, свої технології. Цього року учасниками конкурсу стали 166 молодих дизайнерів-модельєрів одягу, 28 молодих дизайнерів-модельєрів взуття та 36 дизайнерів текстилю з України, Польщі, Білорусі, Молдови, Естонії, Грузії та Китаю. На переможців чекали призи від наших партнерів та спонсорів. В цьому році вперше запроваджена грошова премія президента конкурсу, яку отримали володарі гран-прі, колекцію одягу та аксесуарів. Намагаємося підтримувати наших молоді дарування, наші таланти, наших майбутніх модельєрів і дизайнерів. Пропонуємо призи від себе, як від спонсора. Наші призи – це швейне обладнання. Добрий ранок, туман моєї країни. Від дороги втомилися очі мої між містами, піснями. Міряєш відстань між людьми, мене різні. Мені від свободи не бути собою і знати, що сьогоднішній день більш нічого нема. Засинати на сході, прокидатись на заході, забувати обличчя, дати імена. Від краю до краю країна моя. Я інакшої просто не маю, я без неї не я. Я без неї не я, я інакшої просто не маю. Я без неї не я, я без неї не я. Мої джинси потерті, черевики вчорашні, прапори на майданах і порожні слова. Часом пісні достатньо, твоє серце співає, чує море на півдні, як Карпатах трава. Рветься вгору і віра, часом не вистачає. Що хороше прийдешнє, дістанеться й нам. Я втомився блукати в лабіринтах, не знаю, що я можу просити, коли так мало дав. Від краю до краю країна моя. Я інакшої просто не маю, я без неї не я. Я без неї не я. Я інакшої просто не маю, я без неї не я. Я без неї не я. Добрий вечір, дороги моєї країни. Десь на заході сонце сідає і я. Між містами, піснями міряю відстань. Під ногами моїми наша рідна земля.